Андрій Іллєнко, 31 рік, народний депутат України, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя. З 2010 по 2014 рік був очільником «Київської свободи». Саме зараз Андрій Іллєнко відповість на усі питання глядачів у проєкті «Vox Populi» – «Голос народу». Пане Андрій, добрий вечір. Доброго вечора. Радий вітати вас у проєкті «Vox Populi». Нагадую вам та нашим глядачам правила цього ефіру 0800 505 816. Номер телефону, за яким можна в найближчі 45 хвилин зателефонувати і поставити своє питання пану Андрію Іллєнку. Також зробити це можна у Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу ZIK під прямою трансляцією цього ефіру, яка вже розпочалася. Але перше в нас питання редакційне. І хочу поцікавитись вашим ставленням до справи Владислава Мангера, якому цього тижня прокуратура вручила підозру в замовленні вбивства Катерини Гандзюк. Я би, напевно, висловив би, я би розширив, я би сказав, загалом це справа Катерини Гандзюк, справа жахливого підступного вбивства Катерини Гандзюк. І в рамках цієї справи ми маємо зараз чергового підозрюваного, який, власне, якого ви назвали, Мангера, голову обласної ради Херсонської. Ну, насправді, ця справа, вона з самого початку була повністю саботована правоохоронними органами. Ми можемо пригадати, коли був взятий абсолютно випадковий громадянин, який мав залізне алібі, але на нього намагалися цю справу приклеїти. І якби не громадськість, якби не активісти, які почали кампанію «Хто замовив Катю Гандзюк», то, напевно, сьогодні ми просто мали би посаджену невинну людину, а всі, включно з організаторами, замовниками, виконавцями цього страшного злочину, гуляли би по свободі і вчиняли наступні злочини. Тільки завдяки суспільному тиску хоч трошки закрутилася ця ситуація. Ми маємо сьогодні хоча б якісь попередні результати. Але до завершення розслідування, я вважаю, ще далеко. Називається ще цілий ряд прізвищ високопосадовців, які поки що не отримали ніяких підозр з боку правоохоронних органів. І відповідно тому я вважаю, що це ще, на жаль, крапку ставити зарано в цій ситуації. Телефонний дзвінок маємо перший. Добрий вечір. Добрий вечір. Ставте звідки ваше вечір. Питання. Це я, да? Так, це ви. Ага. Чую. Ну, це Андрій, місто Конотоп. Пане Іллєнко, я хотів би бачити вас президентом України. Хоча моє оцінка свободи після здачі Криму значно погіршилася. У мене такі запитання коротенькі. Чи не нагадує вам Україна хазарський каганат в період його занепаду, і чим закінчилася ота історія з ніби до причетністю свободи до вбивства нацгвардійців біля Верховної Ради, коли Аваков заявив, що до цього цього причетна свобода. Дякую. Почули вас, пане Андрій. Чому б вам все-таки патріотам України забути свої образи і не об'єднатися, бо є загроза, до влади прийде представник українського світу, там Порошенко чи Тимошенко. Дякую, чи дякую. Почула вас, пане Андрію. Я єдине до редакції прохання трошечки зробити голосніший звук, бо я погано чую дзвінок. Я хотів би відповісти на ті питання, які були поставлені. Ну, по-перше, стосовно тих звинувачень, які лунали, зокрема, з вуст Авакова проти свободи, що стосовно трагічних, наголошую, трагічних подій під Верховною Радою 31 серпня 2015 року, то мені здається, вже давним-давно всім очевидно, що це були абсолютно політично замовлені речі. Всім абсолютно зрозуміло, що це була провокація з метою саме кинути тінь на свободу на всіх патріотів і таким чином дискредитувати реальну проукраїнську опозицію. І ми бачимо, що всі ті справи, які тоді були розпочаті, вже 3,5 року пройшло, жодних результатів, жодних наслідків. Тобто це є просто політичний тиск проти справжніх патріотів. Що стосовно об'єднання різних сил, то я хотів би сказати, що якраз таке об'єднання відбувається. Зокрема, якщо ми говоримо про свободу, то ми координуємо свої дії –
цілим рядом патріотичних організацій. І це об'єднання саме на ідеологічній основі. Тобто це і правий сектор, і Конгрес українських націоналістів, і Організація українських націоналістів, Січ. Той же, наприклад, Дмитро Ярош, який всі підтримали сьогодні кандидата Кошулинського, якого висунула «Свобода». Тобто цілий ряд організацій сьогодні фактично згуртовується. Тому це дуже важливий, я згоден з вами, процес. Патріоти повинні об'єднуватися, націоналісти повинні виступати єдиним фронтом. І ми над цим активно працюємо. А щодо справи про ті події, які мали місце 31 серпня, якщо не помиляюсь, 16-го року під Верховною Радою? 15-го. Я вже, в принципі, про це сказав. Це була абсолютна провокація. Тобто те, що... Ну, потім... що в ній зараз відбувається? Що в ній зараз? Там є, там є фактично декілька кримінальних проваджень. За жодним з них немає судових рішень за 3,5 роки. Тобто 3,5 роки тягнуться справи, і ніхто не визнаний винним, нічия вина не доведена. Тобто ці справи розвалюються. Вони абсолютно не мають ніяких доказів. Ну, очевидно, що влада не може визнати, що ці справи розвалилися, тому що тоді, ну, власне, ламається їхня схема. Але водночас і довести їх до кінця, навіть в цих судах, які ними контрольовані, навіть в цих умовах, не можуть, бо це просто купи не в'яжеться. Ну, от і все. Тобто, ну, ми неодноразово відповідали на це питання. Ви знаєте, ми були... ну, останніми, хто був би зацікавлений в тому кривавому розвитку подій, який стався тоді під Верховною Радою. Бо ми виходили на мирну акцію, ми виходили під своїми прапорами, ми виходили відкрито, і ми не планували і не робили ніяких антизаконних дій. Тим більше вибухів там і всього іншого, що нам приписували. Це однозначна провокація, яка була зроблена саме з метою під оцим димовою завісою цієї те, що відбувалося під стінами Верховної Ради, здійснити конституційний переворот фактично в країні і заодно дискредитувати опонентів влади. Давайте подивимося одне з наших відеопитань, які ми записуємо до виходу програми до ефіру. Доброго дня, мене звати Олена, я зі Львова. Сьогодні стартує Мюнхенська конференція з безпеки, але українське питання на ній не буде головним. Україна більше не цікава для світу? Знаєте, це питання, воно двояке. Тобто, з одного боку, це, на жаль, результат невдалої і нездарної політики, я б сказав, навіть бездарної багато в чому, політики нинішньої влади, яка от в цій-всій ситуації, в якій знаходиться наша держава, призвела до того, що українське питання сходить з топу, як то кажуть, світової політики. І це, звичайно, а перш за все, треба так розглядати. З іншого боку, треба розуміти, що і багато сил в світовій політиці, і давайте не обманювати себе, в тому числі і в Європі, не всі, наголошую, але багато хто, вони би раді були би вже поскоріше забути про Україну і про російську агресію. Вони хочуть робити бізнес, як зазвичай, вони хочуть далі торгувати з Росією і так далі. І тут Україна мала би показувати приклад. Тобто українська влада мала би показувати приклад санкцій проти країни-агресора, мала би показувати, що ми є локомотивом цих санкцій. А в ситуації, коли у нас зростає товарообіг з країною-агресором, от за останній рік, зокрема, дуже важко йти і говорити з західними країнами, щоб вони припиняли це робити. Дуже важко зупиняти «Північний потік-2» або ще подібні речі, якщо у нас далі працює російський бізнес, якщо у нас збереглись дипломатичні стосунки з країною-агресором. Тобто оце сидіння на двох стільцях, воно в результаті призводить до того, що нам важче і на зовнішній арені відстоювати свою позицію. Позиція має бути жорстка, позиція має підкріплюватися реальними справами, не тільки словами. Я переконаний, що коли в Україні буде справді патріотична українська влада, то ми і на зовнішній арені зможемо ефективно відстоювати національні інтереси. Є питання від дописувача у Фейсбуці. Віталій Кальний звертається до вас таким питанням. Чи варто скасувати автономію Криму і повернути йому статус області? Чому, на вашу думку, коаліція одразу після парламентських виборів 2014 року, маючи конституційну більшість, не внесла відповідні зміни до Конституції з цього питання? Я просто хотів би нагадати, дякую за це запитання, я хотів би нагадати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в своїй програмі захисту українців з самого початку мало пункт про скасування кримської автономії. Це було задовго, за багато-багато років до анексії. І ми пам'ятаємо, навіть у 2008 році
після подій в Грузії, після російської агресії в Грузії, ми проводили навіть, ми збирали ініціативну групу щодо проведення всеукраїнського референдуму, щодо того, щоб скасувати кримську автономію. Ми чітко усвідомлювали, що в унітарній державі Україна є унітарною державою. Будь-яка автономія, будь-яке автономне утворення – це є провокація до сепаратизму. І ви знаєте, на жаль, ми виявилися праві, на жаль. Тому що дійсно саме автономний статус Криму був одним з тих, скажімо, факторів, який призвів до тих подій, які там сталися в 2014 році. Не єдиний, але один з них. І один з найбільш фундаментальних. Тому що ми дуже добре пам'ятаємо, як ще в свій час, під час розвалу Радянського Союзу, ця автономія була створена. І вона була створена саме як такий плацдарм для майбутнього сепаратизму. Тому, звичайно, про жодні автономії мова не може йтись. Україна є унітарна держава. І, до речі, чому це не зробила нинішня влада, нинішня коаліція так звана і так далі, навіть маючи конституційну більшість, це якраз і є теж одне з свідчень того, що дуже часто гіперпатріотична риторика, вона більше є передвиборчою технологією, ніж реальним змістом політики. Телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь. Рибій Павло. Слухаємо. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, чому так систематично, що ви особисто, що Кушулинський, скажімо, не відповідаєте на мої звернення? Причому я вам в телеканалі «Еспресо» вже десь рік тому про це нагадував. Ви і далі на наступне моє звернення і на попереднє також не відповідаєте. Це особисто ваша вина, а ви постійно любите валити вину на владу. В чому справа, скажіть, будь ласка? Ну, ви назвали своє ім'я і прізвище. Я, на жаль, не можу зараз, тільки виходячи з цієї інформації, усвідомити і згадати, чи було від вас звернення і чи давали ми на нього відповідь. Я даю, можу вам точно сказати, що в мене налагоджена робота, я мажоритарний депутат, в мене округ, і ми отримуємо величезну кількість звернень, і ми на них оперативно відповідаємо. От, зокрема, тільки що перед тим, як я приїхав на цю передачу, проводив особистий прийом громадян в себе приймальні на окрузі. Тому, ну, напевно, або якась помилка, або важко мені сказати, чому так. Давайте я попрошу редакторів передачі дати ваш телефон, якщо це можливо, і спробую з вами зв'язатися після передачі і зрозуміти, в чому справа. Давайте подивимося ще одне відеопитання. Доброго дня, мене звати Іванна, з Івано-Франківська. На вашу думку, яким шляхом потрібно повертати Донбас? Військовим чи, можливо, дипломатичним? Треба розуміти, що це комплексне рішення. Тобто, безумовно, це і посилення нашої військової могутності, тому що без військової сили ми не зможемо реально відновити свою територіальну цілісність, ми це маємо розуміти. Так само це і дипломатичний фронт, про що я вже казав, зокрема, що наші позиції на зовнішньому фронті повинні не послаблюватися, а посилюватися. І санкції проти Росії повинні посилюватися. І Україна має бути прикладом для того, щоб вводити ці санкції. Так само треба розуміти, що глобально конфлікт і війна, яку розв'язала Росія проти України, це не є випадковість. Тому що це історична закономірність, на превеликий жаль. Росія не визнає Україну як незалежну державу, про це відкрито декларує. І, відповідно, ця війна, вона є навіть не війною за Донбас і Крим. Ця війна за всю Україну. І ми маємо розуміти, що глобально, наголошую, глобально, ця проблема російської агресії по відношенню до України, вона остаточно припиниться, тільки коли Росія остаточно припинить існування як імперія. Тому що поки це існує утворення як імперія, вона не полишить спроб в той чи інший спосіб Україну зробити знову свою провінцію, свою колонію. А що стосовно Донбасу, то ви маєте просто розуміти, що просто так окупант звідти не піде. Тобто не можемо, на жаль, ми уявити ситуацію, що от так от вони раптом 5 років воюють, вбивають, більше 10 тисяч наших українців вже вбили, а тут от стали такі добренькі, розвернулися і пішли. Тобто це станеться лише під тиском військовим, під тиском дипломатичним, під тиском санкційним. А для того, щоб це сталося, потрібна влада українців, а не українських патріотів, а не людей, які просто спекулюють дуже часто на патріотичній риториці, але насправді їхні діла свідчать зовсім про інше. Питання від Романа Дзюби, питання, яке він ставить у Фейсбуці. Чому ви не балотуєтесь у президенти? Ну, взагалі, відповідь надзвичайно проста. Мені немає 35 років.
мені 31, і відповідно до законодавства взагалі ми не можемо навіть про це говорити, бо балотуватися в президенти можна лише з 35 років. Знаєте, всьому свій час. На сьогоднішній день я однозначно і повністю підтримую кандидатуру Руслана Кошулинського і роблю все від себе залежне, щоб нарешті Україна отримала президента-націоналіста. Телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір, ви нас чуєте? Алло, чую. Представте, звідки ви і ваше питання. Я з Дніпра. Я хочу побалакати з Андрієм. Я вас слухаю. Можете поставити йому питання. Я хочу йому поскаржитися на... Мені зручніше балакати російською. Звичайно. Можна це робити? Кажіть, як вам зручніше. Ви мене чуєте? Так, кажіть. Так. Тільки часу небагато. Я хочу йому поставити, пожалуйста, за субсидію. Можна ли це? Та звичайно. Що конкретно? Кажіть, ви чи мало часу. Значить, конкретно що? Не оформили субсидію. У мене племянниця, больной чоловік, вона інвалід, і вона не може ходити. І їй відказали субсидії із-за того, що у неї прописан син. Она принесла все, мы сдали все документы, что сын живет отдельно, указали адрес, где он живет с женой. Все, соседи подтвердили, все. Дякую. Отказали субсидии. Дякую, почули вашу проблему, пане Андрію. На жаль, дуже поширена ситуація. От щойно буквально був, як я вже казав, себе в приймальні приймав громадян, і якраз от було щойно звернення, от абсолютно аналогічне по схожій ситуації. Відмова в наданні субсидії, на жаль, сьогодні масове явище, влада обіцяла, що вона субсидіями забезпечить всіх громадян, але не дотрималася слова, як ми, на жаль, і прогнозували, що сьогодні субсидії отримати все важче, обсяг субсидій скорочується, і люди, вони лишаються сам на сам з цими абсолютно неможливими до сплати тарифами, які просто є захмарними. Зрозуміло, що комплексно це питання можна вирішити тільки привівши реальну деолігархізацію економіки, як пропонує «Свобода», ухваливши наш антиолігархічний пакет законопроєктів. Але стосовно конкретно вашого випадку, то я би міг надати вам комплексну відповідь і якусь юридичну допомогу, якщо би ви, наприклад, написали мені листа, звернення на мою депутатську пошту, це, до речі, стосується всіх, будь ласка, я зараз в прямому ефірі це кажу, на мою депутатську адресу Верховна Рада України, вулиця Грушевського, 5, народному депутату Іллєнку Андрію. Будь ласка, пишіть, я на всі листи відповідаю, мої помічники готують звернення. Ми працюємо, в тому числі, в такий спосіб спілкуємося з громадянами. Тому, якщо у вас є бажання до мене звернутися, звертайтесь, будь ласка. Питання від Петра Петровича з Фейсбуку. Якби ви в Раді ударили по руці того, хто кнопкодавить, на кого порушили кримінальну справу, на вас чи на того тушку, яка плює всім в очі, нехтуючи Конституцію? І чому ви цього не робите? Думаю, рейтинг «Свободи» виріс би в рази. Ну, ви знаєте, «Свобода» – це та сила, яку дуже часто звинувачували, що от ви, хлопці, тільки вмієте кулаками махати, не вмієте там закони писати, не вмієте управляти реальними процесами. Але якраз все зовсім навпаки. Ми можемо, і якщо треба, зробити все, як треба, але водночас ми показуємо можливість і ефективно керувати. Наприклад, наші міські голови-свободівці, які в своїх містах, таких як Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ, показують чудові результати. Ми, наші депутати, є лідерами за всіма показниками і дисципліни, і ефективності роботи в Верховній Раді. А що стосовно кнопкодавства, то ви знаєте, я вам скажу так, що ми подали законопроект, який чітко вказує, що кнопкодавство повинно бути кримінально караним злочином. Тобто не просто якесь там осуд і так далі. Порушення регламенту – це кримінально караний злочин. Бо уявіть собі, коли людина, наприклад, кидає бюлетень на виборах за себе і за когось, тобто це кримінальна відповідальність, це злочин. А тут депутат на очах у всієї країни, законодавець, який має бути прикладом дотримання законів, які він сам ухвалює, він цинічно порушує закон і тим самим фальсифікує голосування в незрівнянно більший спосіб. І йому за це нічого. Має бути обов'язково введена кримінальна відповідальність, і ми це зробимо в наступному скликанні парламенту, коли там буде велика фракція патріотів і націоналістів. А конкретно щодо того, що ви сказали, ви знаєте, за нами не заржавіє, і якщо що, завжди готові. Але ми також розуміємо, що в політиці треба, перш за все, перемагати ідеологічно, перемагати саме
несучи свої ідеї. Тому що саме від цього залежить майбутнє нашого суспільства і майбутнє нашої держави. Давайте подивимося ще одне питання з вулиці. Доброго дня, мене звати Наталя, місто Львів. Скажіть, будь ласка, чи здатна Верховна Рада ухвалювати важливі рішення до виборів? Дякую за запитання. Насправді, я би сказав так. Чим ближче до виборів, тим менше шансів на те, що Верховна Рада буде ухвалювати якісь ефективні рішення. Ви знаєте, якщо вже за більш ніж 4 роки цієї каденції ми не побачили якоїсь суперефективної роботи, це при тому, що всі були, ми пам'ятаємо, які були височенні очікування від цієї Верховної Ради в 2014 році, коли вперше в історії України ми отримали не просто більшість, а конституційну більшість там тих партій, які називали себе проукраїнськими, демократичними і так далі. Що ми отримали в результаті? Тобто, на жаль, сьогодні довіра до Верховної Ради в рамках статистичної похибки. І не тільки до Верховної Ради, і до президента, і до Кабінету міністрів, і так далі. Тому на сьогоднішній день, ви знаєте, я переконаний, що вибори будуть накладати свій відбиток. На жаль, дуже часто Верховна Рада буде більше схожою в ці тижні, от пленарні, на такий собі дискусійний клуб або просто майданчик для заяв кандидатів в президенти або їх представників. Тому дійсно ефективність буде і так невелика ефективність буде згасати. І тому я особисто, як би мені не хотілося, щоб той же антиолігархічний пакет був ухвалений вже в цьому скликанні, бо Україна не може чекати. Мільйони українців не можуть чекати позитивних змін. Вони потребують їх негайно. Але все-таки я розумію, що про комплексні рішення ми можемо говорити вже в наступному скликанні парламенту. І все залежить від нас. Яким воно буде, яким буде президент, хто це буде. І яким буде скликання парламенту, це в наших руках. Тому давайте, товариство, цим шансом скористаємося так, щоб ми потім знов не були розчаровані. І так, щоб ми своїм бюлетенем покарали тих, хто сьогодні призвів до того стану, що ми незадоволені ситуацією в країні. Не допустили реваншу і дали можливість патріотам дійсно стати тою силою, яка буде рухати країну вперед. Стефан Надійний звертається до вас у Фейсбуці. Чому, на вашу думку, саме Україну Росія не хоче визнавати незалежною державою? Ну, зрозуміло, що не в повністю прямому сенсі. Ну, тому що, ви знаєте, Росія – це, по-перше, тому що Росія – це імперія. І вона досі імперією лишається. Вона імперія, яка не дорозвалилась, скажімо так. Вона в процесі розвалу. Але ви знаєте, що дуже часто напередодні от уже смерті вони, знаєте, ці імперії навпаки можуть проявляти таку дуже бурхливу діяльність. От це, що ми якраз зараз спостерігаємо. І тут ще більше. Не просто Росія розглядає Україну як свою частину, як те, що нібито їй належить, як імперії. Вся російська історія побудована на фейках, на брехні. І, власне, на тому, що нібито вони тягнуть свою історичну лінію від Київської Русі, від Києва. І що є абсолютно неправдою, бо вони є спадкоємцями Золотої Орди. Але водночас саме ця от фейкова історія, вона змушує їх, скажімо, постійно казати, що ніби без України неможлива Росія. Без України дійсно неможлива Російська імперія. І це абсолютний факт, тому велика, могутня, незалежна Україна – це могильник Російської імперії. Вони це розуміють, і тому от у них настільки велика, якийсь великий невроз з цього приводу. Телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати, звідки ви і ваше питання? Я з Кіровоградської області. Я хочу пану Андрію вопрос задати. За Зайцеву, що вона слідователі і судді, ну, вона вбила 6 чоловік, її судять вже півтора года. Як можна було це зробити за один місяць? Вона вбила 6 чоловік. Дякую. Почули вас. Знаєте, от... Справа, я з вами абсолютно згоден, але те, що по цій справі, хоча би взагалі ми чуємо про це і знаємо якусь інформацію про цю справу, це знову ж таки виключно через те, що є суспільний розголос. Сьогодні суспільний розголос – це єдина можливість в Україні добитися хоч якогось шансу на правосуддя. І ми це говоримо, ми починали передачу з справи Каті Гандзюк. Абсолютно та сама ситуація. Якби не публічний розголос, справу давно би поховали, посадили невинну людину, вбивці гуляли би по волі. Так само і в цих справах. Згадайте, скільки у нас було справ, коли мажори вчиняли злочини, їх потім покривали. У нас взагалі в Україні сьогодні така система, що людина, яка має гроші, людина, яка має зв'язки, вона має величезні шанси уникнути покарання. Ми це бачимо на прикладі справ корупційних.
коли справа стосовно корупції, то ми фактично не маємо жодного вироку, реального вироку суду за оці всі роки. По жодній гучній справі. Тобто, на жаль, суди і правоохоронна система у нас значною мірою далі є елементом кругової поруки. І це все результат олігархічної системи, яка є в нашій державі. Саме це є коренем проблеми. І не вирішивши цю проблему, ми не вирішимо жодну. Стосовно всіх справ, то на сьогоднішній день дійсно тільки суспільний тиск. Поки ми не провели реальну судову реформу, а «Свобода» наполягала, що в 2014 році повна люстрація всіх суддів, виборність суддів першої інстанції напряму народом і можливість відкликання суддів. Оці три фактори – це реальна судова реформа, яка би дала би можливість сьогодні мати інші суди. Те, що зараз відбувається, це просто консервація цієї корупційної лавочки і не більше. Давайте подивимося ще одне відеопитання. Добрий день, мене звати Дмитро, я з Житомира. І цікавить наступне питання. Чи стежите ви за політичними рейтингами і безпосередньо, чи довіряєте ви цим самим рейтингам? Ну, так чи інакше доводиться стежити, звичайно. Але я, знаєте, я сприймаю рейтинги як прогноз погоди. Ну, от є прогноз погоди і є. Напевно, дуже сильно довіряти йому не треба. Із кількох причин. По-перше, тому що рейтинги дуже часто, наголошую, я не хочу про всі говорити, але дуже часто. Це є не відображення суспільної думки, а це є формування суспільної думки. І дуже часто маніпулятивне. Ви знаєте, ми неодноразово бачили, як саме завдяки рейтингам вкидалися в суспільство певні кандидати, певні партії. І дуже часто потім це виявлялося вильною бульбашкою. Так само ми знаємо, що ми маємо розуміти, що навіть якщо не йдеться там про фальсифікацію, якусь і намірену маніпуляцію, все одно рейтинг – це дуже суб'єктивна історія. Вона відображається, знаєте, як фотознімок. Вона відображає от ситуацію в якийсь конкретно момент. Буквально, ми зараз живемо в такий час, що за один день ситуація може змінитися. В епоху соцмереж, в епоху інтернету. Одна якась подія, вона може мати визначальне значення для виборчої кампанії. Тому я спокійно до цього ставлюся. Я знаю те, що, наприклад, «Свободі» завжди перед всіма виборами давали дуже низькі рейтинги. Наприклад, 12-й рік, я пригадую, коли «Свободі» давали там, ну, взагалі щось там, менше 3% в більшості випадків. Ми отримали більше 10. Тобто я би став би до цього ставитися доволі скептично. І я наголошую, шановні українці, давайте голосувати не по рейтингам, які нам показали по телебаченню, а давайте голосувати відповідно до тих цінностей, які ми сповідуємо. І тоді ми не помилимося, і тоді ми не будемо розчарованими. І ви знаєте, от коли ми говоримо про рейтинги, то я думаю, що реальний рейтинг, він буде 31 березня. Коли люди прийдуть на дільниці і проголосують. Оце буде реальний рейтинг. Все інше – це так. Подивилися, побачили і пішли далі. Давайте ще один телефонний дзвінок. Послухаємо. Добрий вечір. Добрий. Добрий вечір. Представте, звідки ваше питання. Яременко, місто Львів. Слухаємо. Я до пана Андрія, то пару запитань. Перше. Я був на Майдані 6 разів. Я бачу, як хлопці дійсно зі свободи, особливо 18 лютого, коли почався перший відстріл, пан Кошулинський, який видвигається президентом, особисто носив поранених і вбитих хлопців. Я хочу задати пану Андрію, чому наш народ, чи проклятий, чи дурний такий, голосує за чужинців, за клоунів і так далі? А не голосує за своїх людей, патріотів, які готові віддати в будь-який час своє життя, які перші пішли, будемо казати, в ополчення, які перші там на Майдані положили голови. Поясніть, будь ласка, чи ми дійсно проклята нація, чи що? Ні, ми не проклята нація. Ми, насправді, нація, яка сьогодні сама себе здивувала навіть за останні роки, тому що те, як українці проявили себе, починаючи з 2014 року, це героїзм, на який сьогодні мало яка нація в світі взагалі здатна. В Європі більшість на сьогоднішній день країн на це не здатна, на те, що сьогодні здатні робити українці, захищаючи свою землю. Я думаю, що ви знаєте, це складне питання, але я би все-таки не був би зараз песимістом. Я все-таки в стратегічних питаннях, я є оптиміст. Я вважаю, що ми проходимо складний шлях. Дуже довгий час у нас не було своєї держави.
Дуже довгий час ми були окупованою країною. Ми пережили страшний геноцид зовсім нещодавно, в 20 столітті. Три голодомори. Ми пережили знищення нашої еліти в 20 столітті, причому кількоразове. І політичної еліти, і мистецької еліти, духовної еліти. Ми зараз тільки починаємо по-справжньому відроджуватись. І це є певні хвороби росту. Ми не можемо їх уникнути. Тому я вважаю, що головне – це не втрачати віру. Головне – це розуміти, що ми маємо пройти цей шлях. І я впевнений, я переконаний, і інакше я не займався би політикою. Я вірю в те, що Україна буде великою, Україна буде справедливою, Україна буде українською. І все для цього треба робити кожен день, і все буде добре. Давайте подивимося ще одне відеозапитання. Доброго дня, мене звати Галина, я з Івано-Франківська. Скажіть, будь ласка, от Руслан Кошулинський, лідер націоналістів, він не є лідером в політичних рейтингах. Виходить, що націоналізм не популярний в Україні? Дякую за запитання. Я про рейтинги вже трошки говорив, а стосовно націоналізму, ви знаєте, сьогодні дуже багато політичних сил спекулюють, і кандидатів, вони спекулюють на темі націоналізму. Саме так спекулюють. Вони не є в глибині душі справді патріотами. Для них це просто політична технологія, передвиборча. Вони забудуть про цю технологію одразу після виборів, як вони це вже неодноразово робили. Згадайте той же 14-й рік. Під якими гаслами тоді йшли партії в парламент? Це все були гасла, ну, в тому числі з арсеналу свободи. Але ми побачили гасла і ми побачили зовсім інші дії. І тому, ви знаєте, мені здається, що дуже важливо відрізнити дійсно змістовну річ від фальшивки. І от мені здається, що ми пройшли вже декілька виборчих циклів і мали би вже десь навчитися це відрізняти. Хоча я розумію, що це доволі складно, тому що працює мас-медіа, працює певна система пропаганди, працює система дискредитації політичних опонентів. І це політична боротьба, це складний процес, важкий процес. Тому ми просто розуміємо з одного боку, що це дуже добре, що ідеї націоналізму вони стали настільки зараз поширеними, що дуже багато різних кандидатів їх експлуатують. Але з іншого боку, ми просто застерігаємо людей, пояснюємо їм, що є люди, які дійсно, от, як той же Руслан Кошулинський, вони все життя живуть цією ідеєю. І не просто живуть ідеєю, а мають велику історію успіху. І отримавши навіть певні державні посади, як віце-спікера парламенту, блискуче себе проявив він, в тому числі під час Революції Гідності. А потім пішов на фронт сержантом. Не генералом і так далі, а сержантом, коли закінчилося його повноваження. Тобто людина своїми ділами довела свою позицію. Тому от мені здається, що це дуже важливо. Не просто слова, а діла. І що людина не просто заявила і сказала, а людина все-таки з чимось своїми кроками показала. Що вона дійсно, її слова і діла не розходяться. Тоді ми маємо справді справу з щирим патріотом. Давайте подивимося ще одне питання з вулиці. Доброго дня, мене звати Костя, я з Житомира. Таке питання, чому націоналісти не підтримують так званий закон про мову? Ну, по-перше, почнемо з того, що націоналісти були тою силою, зокрема «Свобода», яка взагалі мовне питання завжди ставила як одне з визначальних для своєї програми. І ми завжди казали, що мова – це не просто питання культури, гуманітарної сфери. Мова – це питання національної безпеки. І ми це побачили в 2014 році. Там, де було найменше української мови, там, де її фактично повністю усунули з суспільного життя, саме туди в першу чергу прийшла російська агресія, окупація. І ви знаєте, мова є скріплюючим фактором для держави. І ми боролися роками. З моменту його ухвалення боролися з так званим законом Ківалова-Колесніченка, жахливим антиукраїнським законом. І ми таки добилися того, що він скасований на сьогоднішній день. І, звичайно, зараз в Верховній Раді ми робимо все від нас залежне, щоб Україна дійсно отримала мовний закон, який буде захищати інтереси державної мови, який буде захищати можливість її розвитку, який дійсно відновить можливості української мови в Україні після стількох століть її знищення. І, на мій погляд, саме про це ми маємо говорити. Маємо говорити не просто про назву, а ми маємо говорити про суть. Ми подавали свій проєкт закону, ми зараз подали велику кількість поправок до другого читання, і ми налаштовані на роботу, ми налаштовані на те, щоб захищати наші поправки
і робити цей закон якомога кращим для того, щоб він дійсно захищав українські інтереси. Дякую вам за те, що знайшли час і завітали сьогодні поспілкуватися з нашими глядачами у проєкт «Vox Populi». Окрім вас, сьогодні запрошували також Ірину Луценко, представника президента у Верховній Раді. Вона прийти не змогла, але питання до неї є. Євген Лунін звертається до пані Луценко. Пані Луценко, чи часто у вас бувають сварки з чоловіком по робочим питанням? Ну, дійсно, цікаво було б дізнатися. І Андрій Ярошенко, чи часто в житті використовуєте оту фразу, яку ви сказали з трибуни парламенту, коли ухвалювали зміни до Конституції, пані Ірино? Переможці глядацького голосування, яких ми будемо запрошувати до участі у проєкті «Vox Populi» на понеділок, це Уляна Супрун, виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я, Олег Ляшко, лідер радикальної партії, та Оксана Білозір, народна артистка України, політик. До зустрічі, де пам'ятайте, що голосом народу говорить істина. До побачення.